Олег, з перемогою вийшли в лігу С, але я думаю, що планували більше, чи я помиляюсь? Якщо чесно, то ми до не планували А, Б, С. Грали, там який результат буде, куди вийдемо, туди вийдемо. Нам в лігу А, мабуть, ще рано. Ну, я думаю, якщо ми будемо ставити собі задачу лігу А, будемо комплектувати команду під лігу А, тоді буде задача, мабуть, у нас ліга А до. Ну, зараз ліга С, я думаю, що це нас влаштовує. Ваша мета у лізі С? В лізі С перемога, перше місце. Вітаю.